Привіт! Мене звати Артем Гордієв, і сьогодні ми згадаємо те, що вивчали минулого року – чотирикутники та їхні основні властивості. З'ясуємо поняття чотирикутника. Це фігура, що складається з чотирьох точок і чотирьох послідовно сполучених відрізків. Ці точки називаються вершинами чотирикутника, а відрізки – його сторонами. Відрізок, який сполучає дві протилежні вершини чотирикутника, називають діагоналлю. На рисунку відрізки AC та BD називаються діагоналями, а кути AB, C та AD, C, а також кути BAD та BCD – протилежними. У будь-якого чотирикутника є одна важлива властивість. Сума його внутрішніх кутів завжди дорівнює 360 градусам. Можливо, я відкрию вам невеличкий секрет, але можна сказати, що чотирикутники, які ми будемо згадувати сьогодні, утворені з базової фігури – паралелограма. Паралелограмом називають чотирикутник, у якого кожні дві протилежні сторони – паралельні. Отже, якщо змінити паралелограм так, щоб кути при основі дорівнювали 90 градусам, то утвориться прямокутник. Якщо після цього прирівняти всі сторони прямокутника до одного числа, утвориться квадрат. Тому можна стверджувати, що деякі властивості цих фігур будуть спільними. Розгляньмо фігуру паралелограм детальніше. Існують три основні теореми, які описують ознаки паралелограма. Ці теореми дають змогу розпізнати паралелограм, але важливо бути уважними та враховувати інші риси, що відрізняють паралелограм від прямокутника та квадрата. Перша теорема. У паралелограма протилежні сторони паралельні та рівні між собою. Друга теорема. Протилежні кути паралелограма рівні. Третя теорема. Діагоналі паралелограма діляться навпіл у точці перетину. А ще паралелограм має дві додаткові властивості. Перша. Сума кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює 180 градусам. Друга. Діагональ паралелограма ділить його на два рівних трикутники. Ці дві властивості можуть знадобитися під час розв'язання деяких задач. А зараз згадаємо основні властивості прямокутника, квадрата та ромба. Прямокутником називають паралелограм, у якого всі кути прямі. Діагоналі прямокутника рівні і діляться навпіл, а прямокутник, у якого всі сторони рівні, називається квадратом. Діагоналі в квадраті перетинаються під прямим кутом. Ромбом називають паралелограм із рівними сторонами. Ромб також має діагоналі, що перетинаються під прямим кутом. Проте, на відміну від квадрата, в ромба кут при основі не дорівнює 90 градусам. Також діагоналі ромба є бісектрисами його кутів. І ще один вид чотирикутників, про який потрібно згадати – це трапеція. Проте, спершу розгляньмо поняття середньої лінії трикутника. Середньою лінією трикутника називають відрізок, який сполучає середини двох його сторін. Позаяк, у трикутника три сторони, які можна розділити навпіл, то середніх ліній також може бути три. Основною властивістю середньої лінії трикутника, яка сполучає дві сторони, є те, що вона паралельна третій стороні і дорівнює половині цієї сторони. Чому ми згадали про трикутники у темі про чотирикутники? Розріжмо аркуш трикутної форми так, як показано на рисунку. Тоді одержимо новий унікальний чотирикутник – трапецію. Це один зі способів утворити трапецію. А зараз означмо цю фігуру більш вичерпно. Трапеція – це чотирикутник, у якого дві сторони паралельні одна одній, а дві інші – ні. Сторони, які паралельні одна одній, називають основами трапеції. Виокремлюють два види трапеції. Перший вид – це прямокутна трапеція, у якої один із кутів при основі дорівнює 90 градусам. Другий вид – це рівнобічна трапеція, у якої дві бічні сторони рівні. Також у неї рівні кути при основі. Як і трикутник, трапеція має середню лінію. На відміну від трикутника, вона дорівнює півсумі його основ. Насправді, якби у трикутника одна із вершин не була точкою, тобто довжина однієї з основ трапеції дорівнювала нулю, то формула визначення середньої лінії трикутника була б такою ж, як і в трапеції. Але один із доданків анулюється під час обчислення середньої лінії трикутника. На цьому уроці ми повторили основні властивості чотирикутників, які цього року знадобляться нам під час розв'язання задач. На наступному уроці ми повторимо ознаки подібності трикутників та властивості їхніх медіан та бісектрис. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!